Берегова охорона Японії розширює свій флот гелікоптерів, замовивши додаткові моделі H225 від компанії Airbus Helicopters. Ціна нового гелікоптера станвейте близько 28 мільйонів доларів. Airbus Helicopters уклав контракт на постачання трьох додаткових гелікоптерів H225 для берегової охорони Японії. Це збільшить флот гелікоптерів H225 відповідної організації до 18 одиниць. Раніше компанія Airbus Helicopters вже поставила три вертольоти H-225 береговій охороні Японії у грудні 2023 року та один у лютому 2024 року, згідно з попередніми контрактами. Гелікоптери H-225 будуть використовуватися для забезпечення безпеки на територіальних водах Японії, а також для надання допомоги постраждалим внаслідок стихійних лих та інших негараздів. Берегова охорона Японії користується гелікоптерами Аж 225 вже давно. Перша пара гелікоптерів ІСИ-225 була отримана на початку 2008 року. Створення нового резерву гелікоптерів є частиною програми розвитку флоту гелікоптерів Японії, що триває протягом кількох останніх десятиліть. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал Гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео Слава Україні!